хай всім буде добре все, як таке є. І Тіша, твоє слово. А моє слово, яке? Хочу побажати всім. Не знаю, чого побажати. Тому що всіх вже, може, добили своє, але, може, не добились. Ну, хоча б добиваються хай своє. Короче, в тому смислі, щоб добивали все своє, що хочуть, а не вони. Якщо не добиваються своє, то вони ніхрена не доб'ються. Смисл в тому, щоб добитися своєго, і ти доб'єшся своєго, то, що ти хочеш. І хай всім буде хорошо. Все, спасибо вам.